Ну що, друзі, доброго ранку? Повертаємося до нашої бадьорої студії, і зараз будемо у студії з нашим гостем відповідати на питання, яке прислала нам наша глядачка. А чи буде дихати ніс після ринопластики? Так, от ми зараз з'ясуємо з Володимиром Пірусом, пластичним хірургом. Доброго ранку. доброго ранку. Так. Доброго ранку. Чи буде нос дихати після ринопластики? Звісно, що це логічно, крім того, що ніс повинен стати красивим, пропорційним, він повинен ще функціонувати. Тому заздалегідь проводяться певні обстеження, при яких оцінюється порушення того чи іншого характеру функції дихання, якщо потрібно, виконується паралельно септопластика або вазотомія. Тобто може долучатися лор-спеціаліст, якщо е, е, спеціаліст, який виконує. Цю операцію не є лор-спеціалістом. А якщо пластику виконує лорспеаліст, то звичайно він може і функцію відновити і покращити зовнішній вигляд носу. Тобто ми можемо покращити одночасно зовнішній вигляд, тобто прибрати горбинку чи там щось. Ну будь-який недолік на, видолік, на і сьогодні, Так, гриви. на сьогоднішній день це такі от нерозлучні поняття. Знають, е, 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 існує такий певний термін, який називається функціональна ринопластика або риносептопластика, так. який е, в своїй е, основній цілі, які угу. перед якими стоять, це не тільки краса, а й відновлення функції. Угу. Хочеться також запитати, є досить багато міфів на предмет того, що носова перегородка, вона крива і як саме її краще рівняти. От, наприклад, якщо людині десь 25 років, так, то угу. кажуть, що там можна це буде лазерним щось змінювати. Угу. А чи від зміни перегородки міняється форма носа? Звісно, Ну, це, скажімо так. Основа одна з основних точок опори, uh -huh. на які опираються інші елементи хрещового скелету. Uh -huh. Якщо деформована носова перетинка, то вона може відхилятися в один чи в інший бік, і звісно, що всі структури теж відхиляються, тому виникає асиметрія uh -huh. дуже часто. Відносно, відносно того, яким методом коригувати носову перетинку, насправді це питання стосується, напевно, конкретного спеціаліста, який буде займатися тією чи іншою операцією. В залежності від того, яким методом він володіє досконаліше, який інструмент йому більш до вподоби, яким він, скажімо, звик користуватися. Головне, щоб була досягнута основна мета. Я не вважаю, що, наприклад, сучасні технології, лазери вони дають абсолютно запоруку успіху, все одно це є інструмент в руках хірурга. Тобто, все одно треба пам'ятати про те, які руки тебе оперують, от саме їм довіряти так. так. А я хочу розвіювати ще один міф, якщо це можливо. Ви як пластичний хірург можете сказати, наскільки правда, що підтяжка обличчя це ненадовго, тобто результат може повернутися? Це абсолютно правда, це не міф. Фактично, люба омолоджуюча пластична операція вона дає тимчасовий результат. Ну, може, досить тривалий, але все одно з часом, як то кажуть, вік бере своє. Наші якісь заложені на рівні біологічних чи генетичних, на генетичному рівні якісь зміни відбуваються так чи інакше, на нас діє постійно гравітація і птос опущення тканин, ну, на жаль, ми уникнути не можемо. Тому якісь результати омолоджуючої хірургії можуть тривати, наприклад, там 8, 10 років, 12 років, але ну, рано чи пізно цей результат не може бути постійним. Ну, я думаю, що. Для вас це не секрет, тому що можна спостерігати за публічними людьми, якимись акторами, актрисами, співачками, які неодноразово робили цю, Підтяжку, так. цю операцію, і їм вистачалося на певний термін. А от це є... залежить від того, наскільки організм до цього готовий, і яке у вас сприйняття цього всього. Так? Е, який, е, ну, скажімо, Образ життя, яка генетика, які фактори зовнішнього середовища шкідливі впливають на цю шкіру, і так, наприклад, захоплення засмагою може приводити до того, що шкіра швидше може старіти. Угу. А якщо стосовно мішків під очима, я знаю, багато звертаються, які прибирають наскільки так. це дієво, і наскільки це довго? У мене навіть подружка робила, але пройшло мало часу, ну зараз ефект вау, чесно. Наскільки цього вистачає? Е... Існує така операція, яка називається блефоропластика. Так, так. і основна її мета це покращення, естетичне покращення, усунення якихось там вікових змін в ділянці нижньої, нижньої повіки. Угу. Ну сюди відносяться і мішки. Так е, є різні підходи, є коли методики, коли видаляють ці зайві жирові утворення. Так. А є е, нові підходи, при яких їх намагаються зберегти, навіть використати з якоюсь там корисною ціллю, наприклад, uh -huh. для того, щоб заповнити якісь борозди чи впадини? Uh -huh. е, е, так чи інакше, е, цей результат може тривати дуже довго, ну від 10 років і більше. І це напевно найефективніший спосіб позбавитися від мішків під очима. Uh -huh. Клас, і тут ми плавно підходимо до імплантів. Так, тут є одне питання, яке важливе: чи можна годувати грудьми після встановлення імплантів? І чи впливає лактація на результат операції? Це, от, прям, дуже таке неочікуване питання, яке хвилює усіх. Мене ні 에... я не планую. <рес> Мені <рес> чомусь страшно. Чому страх, до речі? От хочеться перебити до цієї страх, теми. Чому це страх? Інстинкт, інстинкт, це інстинкт інстинкт самозбереження? Але ж все одно роблять ці операції, все одно народжують і 에... люди підходять, підходять серйозно до цього питання, вивчають досконало це питання, ризики вивчають. Якісь там нюанси відносно цієї операції приймають зважене рішення відносно того, чи може бути лактація після встановлення імплантів, так може імпланти встановлюються навіть не в більшості випадків, навіть не під молочну залозу, а навіть під грудний великий грудний м'яз. А можна маленьке уточнення? Я просто народжувала. Я знаю, що таке лактація. Ну, ти без імплантів інколи відчуваєш себе ай-яй-яй. Угу. А коли імпланти, воно ж тисне, напевно. Ну, звісно, звісно, об'єм буде ще більший, і це може погано впливати на стан тканин в деяких випадках, тому лактація може негативно впливати на результати ендопротезування молочних залоз. На жаль, тому всі, хто планує таку операцію, вони повинні розуміти, що в зв'язку з їхніми Подальшими фізіологічними планами на майбутнє так. можуть бути якісь корективи, внесені самим життям в, в той результат, який вони отримали на сьогоднішній день. Тобто, якщо раптом жінка, в якої встановлені імпланти, надумається народжувати, то їй краще цей процес лактації пережити під контролем лікаря. Правильно, звісно, регулярне ретельне спостереження узде дослідження, так. Ну і відносно того, чи можна робити до лактації ендопротезування, так, можна, але ви повинні розуміти, що результат може погіршитися після лактації, тому може знадобитися додаткова процедура, якась повторна повторної операції. А скажіть, будь ласка, от пацієнтки, коли йдуть вже на операцію, вони це усвідомлюють. Чи було таке, що доводилося витягати ці імпланти? Е, ну, тільки з уск... зв'язку з якимись ускладненнями. Наприклад, не знаю, якісь запалення інфекційного характеру, угу. чи, наприклад, велика гематома. Ну, або просто було декілька випадків, коли пацієнти в зв'язку з якимись своїми переконаннями, от вони вирішили, вирішили так, позбавитися імплантів, зробити підтяжку. Наприклад, можливо, угу. навіть після лактації, або зв'язку з віковими якимись змінами. Так що це. Принципі, процес, процес який регулюються. Груди обговорили. Давайте далі до ліпосакції перейдемо. Да, так? Почекай, почекай. Мене ні? цікавить, є такий стереотип, що е, пластичні хірурги собі ніколи не роблять пластики. Це так чи ні? Ні, ні, абсолютно, це не так. Е, ну, наприклад, я робив собі пластику, я робив собі пластику нижніх повік. У мене були досить великі мішки під очима, і я в один момент задумався. Ну, Як я можу рекомендувати людям цю операцію при тому всьому, що в мене є такий недолік. Так. Ну і, чесно кажучи, пацієнти деколи задавали мені питання відверто, а чому ви собі не робите таку операцію? В один момент я просто прийняв рішення і зробив пластику нижніх повік. Я дуже задоволений, в мене свіжіший вигляд. І я знаю своїх колег, які теж зверталися до наших товаришів спільних і виконували собі. Так що це, це неправда? Так, супер. Ми розвіяли цей стереотип, і хочеться запитати, от, ем, як знайти свого пластичного хірурга? На що звертати увагу? Е, перш за все, має бути елемент довіри. Угу. Елемент довіри між пацієнтом і, е, і лікарем. Якщо його немає, то і не може бути подальшої співпраці. Угу. Е, вже інше питання на, на підставі чого формується ця довіра. На підставі, можливо, якоїсь вражень про високої професійності, можливо, якоїсь досконало проведеної консультації, можливо, якихось порад знайомих, рекомендацій і так далі. Це вже інше питання. Але взагалі має бути все розпочинається з першої консультації і особистого контакту. Якщо ви відчуваєте довіру до цього спеціаліста, якщо ви отримали всі вичерпні відповіді, якщо у вас у нього хороша репутація, хороші рекомендації, напевно, це ваш лікар. Угу. Ось так. Починати потрібно з довіри. Ну, давай Треба вже, питай. Дові довіряти людині, яка збирається тебе різати. Так, це важливо. Оперувати. Оперувати, Перепрошую, так. Стосовно ліпосакції, кажуть, що це ефективний, швидкий спосіб, але. Ні, ні, це неправда, це дійсно міф. І взагалі, ідеальними кандидатурами для ліпосакції є не люди з ожирінням і з зайвою вагою, а якраз навпаки люди з нормальною вагою, але з диспропорційними відкладеннями в ділянці тіла. А, а, тобто, якщо на попі зайві жирові відкладення, то їх. Так. Ну, наприклад, є, знаєте, такий, ем, такий неприємний ефект галіфе. Так, буває mm -hmm, таке у так. жінок. Mm -hmm. Або, наприклад, такий ефект рятувального, рятувального кругу, mm -hmm. коли не відкладення на бочках і на, внизу животика. Це бувають бувають відкладення, які обумовлені генетично, mm -hmm. їх називають така жирова ловушка. Так. І від них дуже важко позбавитися. Людина може взагалом виглядати непогано. В неї чудове може бути взагалом тіло і взагалі вага, але при цьому є зайві жирові відкладення в локальних ділянках. І не дивлячись на схудення або заняття спортом, от неможливо позбавитися від цих локальних відкладень. Оце це є ідеальні кандидатури для ліпосакції, а якраз не ті пацієнти, які мають я просто ожирінь. згадала відео, де відкачують жир, і це якось так. Ну, хірургія готова. Хірургія це, треба бути готовими, це не зовсім природні такі е дійства, Тому якби для людей, які не дотичні до цього, я думаю, що це завжди буде виглядати не дуже природні, навіть десь десь відлякувати е взагалі. Е це є неправдою. Те, що можна легко позбавитися від зайвої ваги. Угу. Е, є обмеження певні. Наприклад, людині з середньостатистичною вагою і середньостатистичним зростом можна безпечно видалити біля трьох літрів жиру. А якщо ця людина важить там, на 10-15 кілограм, це практично унеможливлює там, цілі задачі, які вона може поставити перед хірургом. Тобто, не кожному це можливо зробити? Не кожному, ні. Тому ті, хто в кого є зайва вага, вони в першу чергу повинні розпочинати з правильного образу життя заняття спортом, дієтою і так далі. А е, чи потрібно звертатися до хірурга, це вже вторинне питання. Так, ну давайте на завершення ще одне питання, яке хвилює багатьох. Чи можна в обвислі груди поставити імпланти і тим самим зробити підтяжку? Е, ні, ні. Це міф. Так. це міф, і, е, на жаль, на жаль, багато пацієнток, які звертаються за консультацією, помиляються, думаючи, що таким чином можна позбавитися від ефекту провисання грудей. Там, де реально потрібна підтяжка, потрібно робити підтяжку. Uh -huh. А там, де не вистачає об'єму, можуть бути застосовані імпланти. І, на жаль, ці методи е, не завжди можуть е, замінити один одне, але можуть. Е, Взагалі доповнити, якісно доповнити один одного, деколи їх поєднують. Але взагалі, це не є вихід із ситуації поставити величезні імпланти замість, замість підтяжки. Це може взагалі збільшувати вагу молочних залоз, це може збільшувати тенденцію до опущення, ускладнення різноманітні. Тому це не вихід із ситуації. Там, де потрібна підтяжка, робимо підтяжку. Робимо підтяжку. Так, ну все, я зрозумів. Ми просто сьогодні класно, що розвіяли от основні міфи, які хвилювали саме глядачів. Ну, ми вам вдячні за те, що ви сьогодні я провели вдячний. ранок у нашій компанії. Друзі, Володимир Дякую. Пірус, пластичний хірург, у нас сьогодні в студії був. І знаєте що, класно, ми розвіяли найголовніший стереотип, що пластичні хірурги самі собі пластику не роблять. Ні, роблять, і я вам скажу, що в принципі, класно виглядають.